Національний мультипредметний тест цьогоріч проведуть з 14 травня до 19 липня. Вступники складатимуть іспит із 4 предметів, 3 з яких визначені, 1 на вибір. Обов'язкові – це українська мова, математика та історія України. На вибір – 9 дисциплін. Тест учасники проходитимуть в один день по 2 години на предмет. Про завдання та родзинки цьогорічного мультипредметного тесту поговоримо з Олександром Кондратюком, експертом із освітніх питань, засновником всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат». Вітаю вас! Добрий день! Вечір. Вітаю! Отже, вступники цьогоріч самостійно обиратимуть послідовність виконання предметів під час складання мультипредметного тесту. Які переваги та недоліки може мати така гнучкість у виборі предметів для вступників? Власне кажучи, минулого року була дуже схожа схема, теж можна було перерозподіляти час, умовно математику робити там 50 хвилин, а годину 10, наприклад, на інший якийсь предмет. Тому це не сильно новація і насправді вона не найбільше впливає на результати. Якщо говорити про такі, як ви сказали, родзинки мультитесту, які дійсно впливатимуть дуже сильно на результати, то фактично цьогорічний іспит, він як повна копія минулорічного, плюс одна велика така складність нова, яка перший раз, напевно, за всі часи буде введена. Минулого ще року, за півроку до іспиту, якраз теж в січні, коли склали новий тест, а, знаєте, мультитест у всіх чомусь перший рік війни почав асоціюватися зі спрощенням. Себто, що буде все в один день, відповідно, все значно простіше. І так було тільки перший рік війни. В минулому ж році мультитест повернули повністю всі теми, притаманні ННТ, ЗНО, повністю практично всі тестові форми, профільний рівень, завдання відкритого типу з короткою відповіддю, без яких, наприклад, тобто ви без профілю максимум набрати там 160 балів, а це, знаєте, як 7 балів з 12 в шкільних мірках. І ще тоді я озвучив, що цей іспит, відповідно, стане найжорсткішим за всю історію іспитів, адже до поверненої всієї складності озвучили, що часу буде втричі менше, лише 2 хвилини на проходження одного тесту. Тобто, знаєте, як в антирекламі, фактично взяли все повністю складність ЗНО за втричі менший час, і це назвали спрощенням. Так от, ще тоді та деякі чиновники почали сперечатися, казати, що ні, мовляв, це неправда, звідки такі висновки. Але вже за наступних 2 місяці, до квітня включно, вони визнали все, про що я говорив, і те, що більше, ніж 160 ви не могли набрати без знань профільного рівня, і про повернення абсолютно всіх-всіх-всіх складностей, про всіх тестових форм і тем. Так от, цьогоріч нас очікує все те саме за єдиним виключенням. Буде не 3 предмети, а 4. І ці 4 предмети будуть не такі, як колись. Себто, коли там 3 роки тому обирали 4 дисципліни, це означало 4 склади, вибери 3 з них і подай до вузу. Якщо четверта щось не вийде, то не так критично. А цей рік, перший раз, фактично, я не пам'ятаю жодного року, щоб таке було, будете складати 4 і всі 4 подавати до ВНЗ. Тобто без знань адекватних, наприклад, з математики, ви не зможете вступити навіть до ВНЗ на вчителя історії, і навпаки, без знань з історії не зможете стати айтівцем, тому що не можна тепер один з 4 предметів викинути, а всі 4 беруть участь в конкурсному розрахункові. Якщо ж говорити, знаєте, про такі тонкощі, є ще новація, що іспит буде ще більш розтягнутий, тобто він складатиметься з середини умовно травня і аж по липень. Тобто це десь близько 2 місяців, це вимушена міра, тому що іспит буде йти аж 4 години, бо 4 предмети, 4 години, і це означає, що не зможуть проводити в 2 зміни, тобто хтось зранку, а хтось з обіду. Будуть проводити одну зміну, і іспит розтягнеться, і коли ви реєструєтесь, ви не знаєте, коли ви складатимете. Наприклад, ви зараз реєструєтеся, там, наприклад, 27 березня, уявімо. І у вас залишається, можливо, 1,5 місяця до середини травня, а можливо, 4 місяці аж до середини липня, і ви не знаєте адекватно, як би розрахувати час, скільки у вас є на підготовку. З однієї сторони, ви можете просто більше доповторити потім, але навіть найбільші відмінники не здатні тримати себе в тонусі там з початку травня, умовно, до кінця липня. Це занадто складно буде. І це, звісно, призведе до певного погіршення результатів. Якщо говорити про результати, то минулого року, як я й казав, іспит мав бути найважчим, він таким і виявився з точки зору результатів. Наприклад, на бал 140, це, знаєте, така межа виживання, щоб хоч кудись там на бюджет якийсь, чи взагалі подавати нормально документи. 140 балів. З математики оцей от поганий бал, не змогли навіть його набрати 60% орієнтовно дітей. Там з історії близько половини країни. На високі ж результати ту саму історію змогли скласти один з 40 учнів. Це, знаєте, як один
чи там два учні на таку невелику середнього розміру школу взагалі. І ці результати повністю скорелювалися з тим, що показують міжнародні системи оцінка ПІЗА. Тобто вони продемонстрували, що у нас є великі прогалини і освітні втрати. Наприклад, ПІЗА теж має деякі рівні, там перший, другий – це дуже погано, третій – середина – це як 140 балів на НМТ, і вищі рівні, наприклад, п'ятий, шостий – це коли 180 балів. Так от, що на НМТ, що на ПІЗІ, половина країни умовно має дуже низький рівень, і лише кілька відсотків мають високий п'ятий-шостий рівень на ПІЗІ або 180 балів на НМТ. Ось що ми побачили з минулого року, а цього року фактично все те саме, навіть якщо подивитися, знаєте, на розподіл, скільки буде звичайних тестів, скільки там відповідностей, а скільки завдань, де вписується відповідь вручну, то там точно ті самі цифри, все просто скопійовано з минулого року. Пане Олександре, з огляду на те, що другий раз за умов повномасштабної війни буде тест, так, випускники з тимчасово окупованих територій складатимуть НМТ-2024, якщо самостійно приїдуть до екзаменаційного центру. Хочу запитати, наскільки це реально? Ну, подекуди, напевно, навіть не до вас питання, але які заходи безпеки та підтримки передбачено для випускників з тимчасово окупованих територій? Фактично, це вже третій рік, коли буде іспит. Другий оцей найважчий, ви правильно сказали про найважчий, перший був такий. Але це третій рік, коли вони вже в таких умовах складають. Звісно, хто приїде з окупованих територій, так працювало все до повномасштабного вторгнення, тобто там десь 2014 року, коли у нас вже почалася війна, вже тоді почали вводити певні пільги. Ніхто особливо не міг спростити іспит цим людям, тому що іспит буде такий самий, але доведеться якось виїхати. А це зараз зробити ще складніше, ніж, наприклад, там, 2017 році, тому що все-таки тоді не було такої інтенсивності, було легше перетнути кордон. Тому, звісно, це будуть, знаєте, хто найзамотивованіші, ті, хто настільки сильно ідейний, що може навіть там, якось ризикуючи своїм життям або об'їзд через там Європу якось заїжджати, щоб складати іспит. Це доволі складно, це проблематично. Також, якщо звернути увагу, які в них будуть складнощі, вони, знаєте, є відірваними, в них точно гірше функціонують школи і точно тільки в онлайні, і то там це, скоріше всього, переслідується певною мірою. Тобто ви не можете, я думаю, вільно собі вчитися в українській школі, будучи в окупованих територіях. Це доведеться ще й приховувати. І таким чином вони мають гірші знання, а іспит буде такий самий. Для того, щоб якось зрівноважити, передбачено те, що у них є квоти. Кількість квотників, а це механізм зрозумілий, він вже існує, напевно, під 10 років, тобто спочатку ще війни в 14-му. І квоти, наприклад, до там повномасштабного вторгнення, це означало, що 1000 людей буде вступати за квотами. Панувало таке переконання, що моя дитина не вступить, бо квотники заберуть все місце. Це ніколи так не було. Вузи з окупованих територій переселені давали втричі більше місць, а займали квотники лише 1000, тобто навпаки вступати було легше. Але з початком повномасштабної війни в 11 разів зросла кількість квотників. Ну, тобто, і тепер на квотах є надія, так? Є для людей надія. Так, коротко. Звісно. Пане Олександре, я вам дуже дякую за час, але він збігає. Дуже дякую за абсолютно детальне пояснення. Це Олександр Кондратюк, експерт із освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат». Дякую вам. Гарного вечора за можливості. На все добре.